Наталія Вікторівна Хазанкіна, продюсерка, громадська діячка. Народилася 15 серпня 1981 року в Дніпрі в родині вченого та лікарки. Закінчила музичну та звичайну школу. Далі дуже багато вчилася. Факультет міжнародної інформації ДНУ, Київська вища школа піар-технологій, Київська школа лідерського маркетингу, Міжнародний інститут бізнесу, фінансовий менеджмент, Києво-Могилянська бізнес-школа, менеджмент, інтершкола, телепродюсування. Співвласниця маркетингового агентства, продюсер продакшн-студії. Працювала журналісткою в газеті, помічницею народного депутата, заступницею голови міської організації партії «Зелених України». Серед професійних досягнень – рекламні та піар-кампанії, сценарії та концепції, успішні ролики, телесюжети, інтерв'ю, кліпи, корпоративні та документальні фільми. Волонтерка Фонду оборони країни. Обожнює море. Називає себе бунтаркою. Вітаю на 9-му каналі проект «Пані та панове». Мене звати Ольга Володимирова. І сьогодні у мене в гостях пані Наталя Хазан. Привіт. Привіт. Якщо я тебе буду називати пані, нормально? Нормально. Пані Наталя, чуєш по відношенню Можеш до просто, себе? Ну, ми з тобою. Можна без пані? Да. Жанр вимагає. Жанр що вимагає. Що? Звично для тебе таке звертання? Звертаються чи рідко? Звертаються, звертаються. Давай визначимось. Ти Наталя, Наталія, Наталія, Наталка. По паспорту я Наталія через І. Так. А тут модифікації імені, ніхто мене як тільки не називає. Як подобається найбільше? Як дозволяєш друзям? Дозволяю все. Наташка? Да, нормально. Ната. Як мама називає? Манюня. Ми не сказали, хто ти, але в мене проблема. Тому що якщо заходити в Google традиційно, то перше, що виходить після імені Наталя Хазан, це волонтер. Але волонтер – це тільки одна іпостась, одна частина твого життя, мого життя чи чогось іще життя. Волонтер – це не професія, це доброволець. То хто ти? Ну. Давай розповідай. Ким ти себе вважаєш? Ну, ти правильно сказала про волонтерство, це ж вільний від роботи час. Так життя складається, що ми маємо працювати, бо ніхто просто так грошей не дає, на жаль. Робота сама себе не зробить. Да. Я займаюся кіно зараз. Ну, в мене там був довгий шлях, як я до цього прийшла. Хоча перший фільм свій документальний я зробила в 99-му році. Так, ми повернемось до цього ще. Давай, займаюся кіно. Дефініціями. Ти продюсер, ти хто? Кіновиробник. Да, українською це продюсер, а англійською мені більш подобається. Є визначення, нема такого відповідника. Українською це фільммейкер. Ну, людина, що створює кіно. Кінороб. Да, бо я не тільки організовую процес, я можу і сидіти на монтажі. Я вчилася монтувати, тут я можу це робити, не в цих програмах, які зараз, да, сучасні, бо я вчилася ще на лінійній, да, апаратурі. Я можу якісь ідеї придумувати, да, я можу сказати, це клас, це не піде. Ну, тобто, ще творчий процес. Тобто, от фільммейкер мені подобається більше. Добре, дякую. Отже, Наталя Хазан, фільммейкер і волонтер. Ще хто вона, ми зараз будемо дізнаватися. Дитинство. Завжди мені цікаво, з чого починалася людина, з чого починалася особистість, з чого починався фільммейкер Наталя. Бо є середовище, є батьки, є предки, кінець кінцем. Так? І те, що формує нас, хочемо ми того, не хочемо, ми не вибираємо. Ми це отримуємо вже як такий набір якихось генів, речей, якостей, безумовно. Навіть цінностей, мабуть, так? Розповідай, з якого ти роду, племені? Знаєш, мені пощастило з родом, з оточенням, з середовищем, з родиною. І ну, я просто щаслива, що я народилася в цій родині. І жалітися на щось, ну, це буде гріх. В мене чудові батьки, в мене чудові предки, деякі відомі, деякі просто хороші люди, і дякувати батькові, він це дуже вивчав ще за радянських часів. Йому б це було цікаво, він хотів взагалі поступати на істфак, але з таким прізвищем його на істфак не брали.
І він змушений був поступити на фізику, да, він фізик-теоретик за освітою. А на фізику брали, да? Там, ну, на фізику якраз такими брали, ти хочеш сказати? Ну, Хазан або фізика, або математика. Да? Ну, там не дуже великий вибір був. От, але його весь час цікавила історія, і він зараз там доволі популярний в Ютубі, скажімо так, блогер, можна навіть так сказати, зараз така в нього нова іпостась. Блогер. Так, да, він в Ютубі, да, розповідає про історію, там різні цікаві штуки. От, і він весь час цікавився історією нашого роду. І він дуже багато працював в архівах, ще в радянські часи, і в Україні, і в Росії, і в Білорусі. Потім, коли з'явилась можливість, це вже на Заході, він робив якісь запити архівні. І зараз він якраз дописує таку книжку, вона буде проза, публіцистика, але яка базується на фактажі. Вона буде про нашу родину, про те, з ким наші предки взаємодіяли. Тобто все, що розповідала йому про бабушки, про дідушки, дідушки, бабушки, він це нотував. А потім вже в архівах він перевіряв це, щоб знайти фактаж. Генеалогічне дерево він намалював якесь? Так, да, але там, ну, набагато ширше. Там, ну, от, наприклад, цілий гай генеалогічний. Буквально в тому році він робив запит в архів Австрії, бо одна лінія роду з Австрії. Випадково ми дізналися, що наш дідусь, якого багато знають в нашому місті, Борис Моєсєвич Хазан, він був викладачем фізики, він виявляється троюрідним братом Єжилєця. Того самого? Так. Да, і ми тільки от Шендерович випустив цю книжку, я взяла цю книжку, і потім ми з Віктором Анатолійовичем, ну, щось там сиділи, десь спілкувалися, і я говорю, прикиньте. Та ти що, Наташенька? Ну, тобто, воно випадково, да? А там, ну, тобто, такі цікаві моменти. Дуже навіть 5 рукостискань не було потрібно, щоб з'ясували цей збіг. Да, і цей род, ну, він зобов'язує, да? Як мінімум бути гідною людиною, просто от, як мінімум. Це татів рід, а мамин рід відомий? Да, по мамі менше, бо був Голодомор. І майже всі родичі померли по маминій лінії в Голодомор. От, мамін батько, це мій дідусь, він був професійним військовим. І коли вже він звільнився, ну, на пенсію пішов як військовий, він працював, у нас такий був в Дніпрі інститут кукурузи. Так. От, довго був. Да, бабуся була домогосподаркою, але мама за 10 років змінила 11 шкіл. Вона народилася в Німеччині, да, і там брат її молодший народився в Вірменії, тобто вони жили в Білорусі. Ну, бабушка не могла працювати фізично, да, бо це постійно, ну, це за мужем. Ну, зачепитися, да, неможливо, да, було. Але ти кажеш, через прізвище батько там мав обмеження певні. Але я знаю, що його мама українка, так? Ні. Ні? Ні. В мами батька немає жодної краплі української крові. Да. Ось так. Да, Оля, да. От, і в неї є... Ти різні... так кажеш, да, Оля, да, смірісь. Ну, я просто знаю, що ти знаєш бабушку, да, і що всі знають, що вона в житті не розмовляла російською ще за радянських часів. Так. Клавдія Павлівна Фролова, да, викладала українську. Вона викладала українську літературу, але вона продовжувала розмовляти українською і за межами. І дитинстві, і скільки я її пам'ятаю, ми завжди спілкувалися виключно українською мовою. Але жодної краплі української крові вона не мала. Там і російська, і татарські, і єврейські. Ну, там намішано, але вони переїхали сюди в Україну жити. От. І бабушка вважала, що якщо Україна так прийняла їх родину, і вони вижили, да, в війні, то вона має відстоювати цю ідею, да, про українську літературу, робити ці дослідження, популяризувати і так надалі. Ми коли випускали книжку, вже після того, як вона пішла, спогадів про неї, то Віталій Портніков, який навчався в неї, він написав такий епізод, що він до неї підійшов і спитав: Клавдія Павлівна, як так виходить, що ви от українською спілкуєтесь і поза межами лекції, а інші викладачі, які викладають, ну, там, українську мову, вони так не роблять. Вона сказала: Віталій, вони українці, зрозуміють, їм важко.
Це глибоко. Кого ти з своїх предків, пращурів собі відчуваєш найбільше? Ну, бабушку. Саме бабуся. Ну, кажуть, що ти на неї схожа. Да, ну, сьогодні ти мені про це сказала, що бачу Клавдію Павлівну. Да, схожа. І коли я народилася, то дідусь сказав, вилітає Фролова. Ми з тобою з'ясували, але не сказали про це. У вас єврейська родина, так? У нас намішано дуже багато крові. Ну, тобто у мами, мама українка, я думаю, що з якимось польським корінням, бо Дейнега – це таке модифіковане прізвище в Україні, бо польською Дейнека – це дубінка. Угу. От. А в батька, ну там єврейські крові, безумовно, є по його батькові. І російські, і татарські. Багато дуже реакцій людей, власне, на тебе, часто на твої пости. Якщо хочуть тобі зробити неприємне, якось тебе там підкусити або покритикувати, називаємо це так, то пишуть ця єврейка, там, наприклад, да? Ну, часто таке буває. Ну, це ж говорить про рівень людей. Не, ми не оцінюємо, да, людей, які пишуть, але таке враження, що більше, ну, і пред'явити нема чого. Ти взагалі, ти, родина, в своєму житті відчуваєш антисемітизм? Чи відчувала, може, колись? Або коли найбільш гостро, і як ти захищаєшся? Ну, я думаю, що батько відчував найбільше, бо це були радянські все ж таки часи і було важче. Я не можу сказати, що я відчуваю прямо отак от, да, що я цим стикаюся кожен день і ну, просто... Погромів, да, ти не переживала, це ясно. Але оцей побутовий антисемітизм, знаєш, коли, знов-таки, коли нема чого закинути, ну, обов'язково скажуть, а, ну, ну вона ж єврейка, це тема, все сказано. Це тема, за яку я можу дати в морду, скажімо. Давала комусь? Так. Да. Саме за це? Да, за себе це захищала? І за це в тому числі. Себе захищала чи випадку, комусь ні. Іншого? Ні. Взагалі часто давала комусь в морду? Ну, бувало. Я можу. Ти хуліганка? Бунтар. Я брала участь у вивченні Холокосту в різних країнах. Це і Франція, і Польща, і Ізраїль, і Німеччина, і Україна. І я дуже глибоко знаю цю тему, як це відбувалось, і була і в Аушвіці, Біркенау, і в Ядвашем. Ну, ну, це має кожен побачити, от просто, щоб це не повторювалося. І коли от ти кажеш про такі коментарі в Фейсбуці, я просто бачу людей, які потенційно могли би відкривати ті камери газові. І робити. Ну, ми ж питаємо, а хто це робив, да, взагалі? Ну, це ж такі ж люди, ручки, ножки. Ну, але ж хтось це робив, да? Ладно, наказ зверху, але функціонери, да, виконавці, ж це ж були звичайні люди. Звичайні поляки, наприклад, да? Звичайні німці. Я думаю, що і звичайні українці також, да, звичайні росіяни. Люди, да, люди, так, це люди. Люди. Тут національність, мені здається, вже не має значення. Це не може взагалі звучати в наш час. Ну, взагалі, це... Ну, але це... ж воно звучить. Ну, це дуже прикро. Давай повернемось в дитинство. Дитинство щасливе? Так, да, безумовно. Я чула про те, що в 70-х щось було в магазинах. Але я 81-го року народження, і коли я вже почала в ті магазини ходити, то там вже майже нічого не було. Тобто це були легенди для тебе. Так. Да. І ми весь час гуляли з подружками в чергах, наприклад. Але нас якось це не парило. Ну. Слухай, а не було ж смартфонів, не було в чому зависати в черзі, довга черга. Розмовляли, грались щось, ну, нам не було сумно. Я дуже багато читала, дуже багато. Ну, це була така, знаєш, наркотик такий. І в черзі читала? В черзі гралися. Угу. Ну, ми, як правило, там послали за хлібом. Ти там гукнув ще когось у дворі, кому ще треба хліб, да? І толпою пішов, став ту чергу, там 3-4 години простою. Угу. Взяв того хліба, погрався, поки достояв. В резиночки, ну, скакала? Да, да. Дуже класно, до речі, в резинки я
Жалко, що зараз цього немає. Ну, воно є, але воно вже таке, знаєш, модифіковане, сучасне. Ну, для мене вже трошки складнувато. Резинка дуже супер. Але це драйв такий, да? І така, до речі, і лідерська гра, і командна гра водночас, і фізичне навантаження, і гнучкість, ну, тобто, і стратегія, і тактика, да, ну, все на світі. Да. По-моєму, це клас. Добре, я так рада, коли хтось пам'ятає резиночки. У динозаврів теж не бачила. І там вже важливо, щоб в тебе була класна резинка. Да. Щоб не струсів, да, щоб вона хорошо тягнулася. Модна. Да, коли ти виносив там, тобі мама давала цю резинку і нова, і це взагалі такий кайф на новий. Чим займалася, крім школи? Гуртки ти маєш на увазі? Mm. Та багато чим. Реально багато чим. Ну, крім черги, звісно. Да. Гурток, черга, ми вже обговорили. Художня гімнастикою, поки мене тренер не вдарила по нозі. Потім вдарила по нозі, да, бо погано щось виконувала. Ну, знаєш, як діти, вони там щось, ну, там, а, ну, тягніть носок на себе, від себе на себе, ну, якісь справи там на шпагаті сидиш. От. І я там щось не почула, що в той момент треба було від себе, а я на себе, ну, ну, ясно, да, да. Так, да, вона так скакалка по нозі. Все, да? Закінчилося? Ні, я встала, сказала дура і пішла. Мене потім вмовляла там і директор цього дворця культури, і директор спортзалу, щоб я повернулася, сказала ні. Ми б могли зараз з видатною гімнасткою говорити, а говоримо. Я не думаю. Говоримо з фільмейкером. Хоча гнучкість така була нормальна. Танці, бальні, там трошки. Гнучкість, але не там, де треба, не? Да. Ну, я таке, ну, тобто я була мала, але, ну, як, в нас в родині ніколи ніхто нікого не бив. І взагалі для мене був такий нонсенс. Ну, вдарити, да, ніхто нікого не ображав, ні орал, ну, якось. Інтелігентні люди. Да, і інше середовище. Тут якась там, ну. Але слово дура ти знала. Да. Молодець. Далі. Художня студія у Чернігові, я багато років займалася. Ну, ти знаєш, да, такого художника. Пан Григорій, звісно. Да, пан Григорій, прекрасний, з дружиною вони викладали. І, безумовно, музикальна школа, це те, що я от і до прийшла, мала всі шанси не закінчити, бо... Бо теж били по руках? Ні, там вчитель, ми досі дружимо, я її дуже люблю, вона багато мені дала, не як в професії, да, як музика, а як в ментально житті. Але так співпало, що сьомий випускний клас в музичній школі співпав з дев'ятим у школі. А це вже, ну, цікаво були хлопці, і такий двіж інший, а тут тобі треба щось там займатися, воно ж само не буде, треба просто методично сидіти і займатися. І, а де хлопці тусять? Баскетбол, волейбол. І я почала баскетбол, волейбол грати. І вибивати куди пальці. Куди тобі баскетбол, господи? Баскетбол, кстати, я дуже класно. Мій зріст дозволяв... Бігала між ногами? Так, да, дозволяв проходити під руками. Просто як максі-бокс українського жіночого баскетболу. Да, вибивати пальці і... Ну, або, да, тут уже або баскетбол, або музика. І, да, коротше, там произійшла така ситуація, що в мене вже має бути академ-концерт. Там за тиждень, десь за два. Ну, тобто до академ-концерту я маю вже все знати на пам'ять і тільки відточувати, да, майстерність. І я приходжу на музику, і вчитель каже: став нотки. Я ще там і близько не знаю, навіть там 5 тактів на пам'ять. І я там що-то БМ, і я повертаюся, вона сидить, плаче. Мені так стало стидно, я забрала ноти і йшла. Я не ходила в школу кілька днів, дня три. Музично? Ні. Взагалі в школу? Взагалі, так. Да. Я просто цілими днями сиділа і вчила. І дня за два, мабуть, я їй подзвонила, кажу: Валентина Івановна. Тобто це все мовчки відбувалося? Да. Вона плаче? Да, я пішла. Ти мовчки пішла, пішла, да, вчити, да, і зв'язку не було ці дні? Ні. Я сиділа, грала. Боже. Грала, коротше, вивчила, ну я ж не тупа. Як вбила вже. А я піддавала надії, бо там в третьому класі я грала те, що грають на першому курсі музучилища.
Мене... Ну, слухай, людина 7 років в тебе вкладала. Звісно, я, ну, це просто трагедія на очах розігнуться. В мене навіть був сольний концерт в 3 класі музичної школи. Ну, тобто, а в мене довгі пальці, і це дозволяє фактурні брати якісь... Ну, да, це те, що треба видвіри. Для фортепіано. Я, коротше, сиділа, все вивчила, дзвоню Валентина Івановна. Добрий день, а можна я к вам завтра прийду? Ну, Валентина Івановна теж дуже інтелігентна людина із саркастичним таким наклоном. Вона каже, нашу. Я говорю, ну, позайматися. Вона мені, чим? Я говорю, музикою. Да? Тебе ще цікавить музика? Дивно. Уїла. Я говорю, ну, можна я прийду? Вона, ну, приходь. Я приходжу. Вона, ну, став нотки, я демонстративно ці нотки на фано. І на пам'ять граю всю програму, яку ж там треба зіграти. Поворачуюсь, вона сидить, плаче. Зараза ти була. Капець. Да. Ну, я, ти мені, зараз мені, така, да? Запекла. Запекла, да. Ну, мені дуже стидно було, бо і ми досі от з Валентиною Івановною Гатрянською. Тобто сором це те, що може тебе да. Ну, я не права вмотивувати, була. Ну, людина в мене 7 років вкладалась і ну, душею. І я така, ала, баскетбол, волейбол, кудись побігла, що та є, та тут забросила. Тобто в тобі і зараз це є, що тобі соромно щось не зробити? Звісно. Що для тебе це внутрішня ганьба якась? Ні. Це твій цензор? Чи є. Це, ну, це відношення до людини, яку ти поважаєш? Як це? Що це для тебе? Це повага до себе зробити, бо соромно не зробити, да? Чи повага до іншої людини? Ну, ти так поставила питання, я, чесно кажучи, не знаю, як на нього відповісти, так, щоб чесно, да, тобі відповісти. Але, ну, всі, хто зі мною працювали чи працюють, знають, що якщо я сказала, то я сказала. Слухай, ну, якщо це буде завтра, і я сказала, що я це поясню, буде на завтра, речі, це буде ми, завтра. Які ми робимо, ну, щоб батьки там не сумували, да? Ми розуміємо, що це не обов'язково зробити, і ми переживемо, і ми особисто не хочемо це робити. Але є речі, що от мамі так буде спокійніше, ну, розумієш, да? Ні, ну, звичайно, що зараз якісь такі там, ну, речі, що мамі буде спокійніше, звичайно, я зроблю, але, ну, я можу вступити в діалог. Тобто ти тут зараз запевне. Я вже, ну, мені ж все ж таки вже і на 20, і на 30, да, і якось розум, я маю надію, він приходить. Ми це про компроміси зараз говоримо. В яких речах не буде компромісу з твого боку? От не буде і все. Ну, моральні цінності якісь. Що порушити може, закон там. Що може відвернути тебе від людини? От бувало таке, що бувало. Дружба, спілкування, може відвернути... довге, а потім хоп і все. Ти знаєш, одне слово може відвернути. От людина щось сказала, якусь фразу, і я розумію, що за цією фразою між нами просто пропасть в цінностях. Бувало таке? Так. Да. Часто? Я не можу сказати, що часто, дякувати Богові, але бувало. От одна фраза мені може все. От все. От я навіть вичеркнула, забула і ніколи не повернулася. Три основні твої риси твого характеру. От як ти думаєш, якою тебе бачать збоку? Так по-різному бачать. Як ти кажеш про Фейсбук, зайду, почитаю, Боже. Ні, люди, які з тобою, ну, скажімо так, не живуть, ну, але спілкуються і працюють. Що б вони в тобі виділили? Не знаю, це треба в них спитати. Треба в них спитати, так. Да. Не знаю. А от, добре, підіймися над Наталкою. Мені Казан збоку, вважається. От, піднімися от, над нею. От я там. Вважаю. От ти отой софіт, і ти дивишся на себе. Це важко подивитись на себе. В мене один раз був такий інсайт після Індії, коли я реально дивилась на себе зі сторони. Але забувається мусором. Ну, так. Ця здатність, я особисто вважаю, що в мене хороший характер. Да? Але скромний. Я не думаю, що так вважають інші. Ну, так, якщо так з гумором. Не знаю, які риси. Ну, то, що я відповідальна, так. Да. Мені здається, що ти принципова, вимоглива і до себе, і до інших. Ну, мабуть, відповідальна, так. І готова допомагати. От є така риса, як, знаєш, я її просто називаю готовність.
Да. Ну, емпатія. Чому ти не стала журналістом? Чому не стала? Я стала журналістом. Я навіть до того, як вступила на факультет, я закінчила річні курси і отримала кваліфікацію кореспондент. От. Потім я виграла обласну олімпіаду журналістики. І я дуже чомусь я придумала, що я хочу бути журналістом. Я от навіть от зараз... Причому газетником, по-моєму, да? Ну, тобто писати. Не знімати, не... Знаєш, у мене навіть таких думок не було. Хоча мені, у нас було на четвертому курсі, вдруг сказали, що буде розподіл, і це буде написано в дипломі, хто спеціалізація. У нас взагалі диплом, в дипломі ж не звучить, що журналіст. У мене вважали, що це міжнародна журналістика, але в дипломі спеціаліст з міжнародної інформації, перекладач. А, це та сама журналістика з англійським, так? З англійською, да, та, то... яку потім закрили. Да, да, на жаль. До речі, якраз з того відділення вийшли найкращі журналісти з мого досвіду. Да. І на четвертому курсі нам сказали, що буде цей розподіл на газетчиків, радійщиків, телевізійників. І це буде написано в дипломі. Всі, звичайно, хотіли, щоб в дипломі було написано телевізійник. Я цього не хотіла, бо я вже тоді розуміла, ну, я працювала вже на той момент. І я розуміла, що та навряд чи взагалі комусь цей диплом буду показувати. Що це до того йде, що я не буду ні на кого працювати, так воно і сталося. І нас зібрали так поток. І декан каже, що ну не можна, щоб всі були телевізійники. Має хтось бути, значить, і газетчиком, має бути хтось і радійщиком. І так скажу грубо, що буває так, що от рожий чоловік не вийшов. От ви, Хазан, наприклад, же не пойдете в телевізіончики? Я говорю, боже упаси. Тобто ти мармизою не вийшла, з його, на його думку, так? Можливо. Я не пішла в телевізійники там за розподілом, я пішла в радійники. От. А потім я працювала на СТБ в «Вікнах», «Новинах» в Києві. В мене був досвід телевізійного журналіста. Ну, в газеті я працювала багато років, в різних газетах, але на умовах гонорарних. Тобто я не була штатним журналістом. Я ще в 11 класі я пішла працювати в «Зорю». От, попросилась, візьміть мене попрацювати. Там теж були цікаві історії, як мене там просто шпиняв вже досвідчений журналіст. Я написала, він, придумай тему, і напиши, і принеси. Хорошо, придумала, взяла інтерв'ю у людини, написала і прийшла до нього. Коротше, часа, ну, години дві, мабуть. Він так ходив, маленький кабінет, щось таке курив, винючив. І так туди-сюди. І розібрав мій текст просто на молекули. Ну, там були такі сентенції, що як взагалі людина, хоч, яка прочла бодай одну книжку в житті, могла написати, тобто, такий бред. Ти не тільки рожа не вийшла, я зрозуміла. Да, і от він ще й умішкам не да, дуже. І він ходив, мене розпинав, коротше, отак туди-сюди. А я сиджу, як в пінг-понгу, знаєш, отак ліво-вправо. І він слухався. Потім, це гімнастика для шиї. А за вікном темніє вже, так сонце заходить. Вечеріло. Да. І він так в якийсь момент повертається до мене, каже, ти ще не плачеш? Я говорю, а я маю за сценарієм? Говорю, ви скажіть, я заплачу. Ні, я засинаю, треба сказати. Ну, взагалі, як би, не питання. Він такий, я тебе перевіряв, взагалі нормальна стаття, поміняй там місцями абзаци, щось там, назва там, щось коротше зроби, ну, щось таке там. А, ну, тобто під... він тебе намагався... Да. Зламати, і ти ж підпишиш, ну, ім'я, прізвище, там, все, я ж прийшла, я Наташа, і все. Я, хорошо, я вдома там все швидко поміняла на наступну, а він вже мене додому провів, це ж вулиця журналістів, я жила на тодішній Касіора, ну, не так далеко, вже вечір, він мене провів, щоб я одна не ходила. І я наступного дня приношу йому текст, і, ну, підписана Наталія Хазан. Він так читає, потім перевертає, так, і так починає, блядь, такий, в смислі Хазан. Я говорю, в прямому, а Віктор Борисович, я говорю, батько, а Клавдія Павлівна, бабушка.
А він вився її учеником. А що ж ти не сказала? А що ж ти мені одразу не сказала? Я онучку Фролова, я отак. Він почала сміятися, я говорю, я не хотіла прийти як онука Фролова. Ну, говорю, бабушка і папа – це такий рівень, якого я ще там і близько не досягла. І просто прикриватися прізвищем. Я хотіла, я сама взагалі чогось там вартую чи ні, коротше. І так я працювала в «Зарі», отримувала гонорари там. Як в твоєму житті з'явилося кіно? Я так думаю, що спочатку реклама була чи щось там таке. Взагалі, як ти втрапила в цю сферу? Ні, спочатку не було реклами. Так вийшло, що я ще... Я що не скажу, все не впопад. Чому ти не стала журналісткою? Чому не стала? Стала. Ні, стала журналісткою. Я... Та ні, не була. Я стала журналісткою, я навіть член Союзу журналістів національного і міжнародного. Так, все, мовчи. Да. Поїхали про кіно. Бабушка мені дуже радила. І ти ж розумієш, що той возраст, коли ти думаєш, що ти самий розумний, а це взагалі, взагалі не так. Це 20 років чи коли? Ні, 16. 16? Мозгів нема там і близько. І це ти розумієш вже, коли тобі не 16. Що треба... Там є гормони, що да, ти що треба наговориш. Просто слухатись батьків, бо вони розумніші. Але в тому, зараз я вже слухаюсь, і брат мій теж. Але, все ж треба було до цього прийти. І наламати кучу дров, і наступати на різні там дорослі і дитячі граблі. От, тобто вже не потяг ту-ту, а вантажівка з дровами, так? Да, і бабушка мені дуже радила поступати в Карпенка-Карова на режисуру. І треба було її слухатись. Вона працювала в універі. Вона бачила в тобі оці задатки, чи це її мрія була нереалізована? Ні, я думаю, що вона бачила, по-перше, задатки, а по-друге, вона була в системі, вона ж була завідувачкою кафедрою української літератури. І я думаю, що вона, працюючи там в системі, розуміла рівень навчання, що все-таки Карпенко-Карого буде краще для мене. Я її не послухалась, вступила в ДНУ, і потім я всі ці знання вже отримувала за гроші, і навчаючись в приватних якихось установах. Нічого міцніше будуть. А кіно, от я тобі сказала, перше я зробила разом з братом зі своїм, і монтував його Саша Лініченка на екологічну тематику, бо ми займалися, і взагалі моя громадська діяльність до війни, вона була пов'язана з екологією і захистом довкілля. І я була там кілька років редактором електронного бюлетеню «Мелдайджест» Молодічної екологічної ліги Придніпров'я. Угу. І ми зробили екологічний фільм, там був якийсь проєкт «Коли ударять дзвони», він називався. І я там сценарій придумала. Це про Чорнобиль щось? Ні, це було про екологічне становище в Україні. Воно десь є зараз, можна знайти? Ми будемо якось шукати, бо це ж ще ВХС, СВХС, це той час, да. І в мене лежить якийсь там пакет цих ВХС, а треба десь пристрій, щоб це передивитись і знайти. Мені було б цікаво, це такі полудитяча така історія. Я придумала сценарій, там все написала, з Санею сиділи ми ночами в студії, там знімали студію, монтували. Ми з Пашою начитали це все, і фільм закінчився відомими рядками. Паша так своїм басом читав, і вранок той, коли ударять дзвони, і вас на суд народний приведуть, і з тисяч вуст розітнуться прокльони, і вам на голови впадуть. І все, коли ударять дзвони. І фільм показали в Верховній Раді на той момент, а в Дніпрі сталася смішна історія, що був тиждень довкілля на місцевому каналі. І цей тиждень довкілля, і всі в студії говорять про те, як в нас хорошо, а в нас взагалі що хорошо, а в нас тут взагалі хорошо. Така риторика. І ми в останній момент приносимо цю касету, і там така підводка в студії, як же ж в нас все-таки все добре з екологією. А там все так нехорошо, так? А тут дзвони. Такий фільм, що вас на суд народний приведуть, в повторі не показали. Але це був перший досвід. А далі? Що взагалі, що найяскравіше було от в цій роботі, в ті роки? Бо зараз все по-іншому, я розумію. Зараз треба... В ті роки це ж таке, я ж реально оцінюю ситуацію, що це була так чиста інтуїція, кустарщина, там,
Ні, ну далі ж пішло серйозніше. Далі я знаю, що ти працювала вже з відомими акторами, наприклад. Так, ну це вже коли агентство було. Ага. Я, по-перше, коли вчилась на факультеті, в нас був факультатив. От куди я ходила, і то, що я не пропускала, це був факультатив. І я закінчила там курс і операторської майстерності, і режисури монтажа. І в нас було завдання от придумати сценарій, зняти, змонтувати і озвучити, і здати касету. Ну, наприклад, ну як би цікаво. Все серйозно, тобто так. Та, угу. Потім вже пішла в рекламу, в маркетинг, і там ролики рекламні, фільми якісь корпоративні. Ну, так багато робили цікавих речей. А реклама ж вона ж важче, ніж кіно документальне, наприклад. Ну, так, є замовник. Ну, так, відносно важче, чому кажу, документальне кіно це теж важко. І психологічно, і... Це інша складність. Інша. Але тут мала форма. Тобто за 20 секунд ти маєш продати. Да? І така ідея має бути бомбова, да? Щоб от за ці там, ну, стандартний ролик 30 да, і секунд, і короткий там 15. Середнячок буває, робили там 20. І що за ці от секундочки, це продаючий момент, да, і це все так, ну, це важко і цікаво. 14-й рік. Ким ти була до того, як все почалося? Ким ти була? Ти займалася кіно якраз, да? Займалася чи ні? Дивись, 9 років в мене в партнерстві була маркетингова компанія. І ми займалися комплексом. Тобто це і реклама пряма, і БТЛ, і ролики, фільми корпоративні, і дизайн, брендбуки, ну, тобто такий комплекс. Ми брали, як правило, клієнтів на абонентське обслуговування і вели там якусь кількість компаній. Такими же проектами, так? Да. Потім, ну, мені вже стало це, ну, так, не дуже цікаво, і я вже зупинилась тільки на відео. Продукції. Це ще не кіно-кіно, да? Але відео такі більш такі серйозні фільми, замовні, хороші, там цікаві. От. І потім я почала продавати послуги, ну, комп'ютерна графіка, спецефекти. І я дуже багато працювала з Москвою. Для них наші ціни були дешеві, а ми при цьому хорошо заробляли на цьому. І от Москва клієнти, там пару компаній в мене було, які замовляли. Навіть не знаю, що це було за фільми. Ну, куски якісь тобі кидають, да, що треба зробити. Це графіку комп'ютерну? Графіку, саме, графіку, там, чи почистити щось, чи відкинути щось. Ну, тут такі вже технічні моменти. Трошки Європи, трошки Штатів, але основні мої клієнти були це Москва. Ну, в 2014 році влітку це припинилося, звичайно. Це припинилося однобічно, чи це була, чия це була ініціатива припинити роботу? Получилось так, що два підряд замовлення весною, здається, і на початку червня в мене були взірвати машини. Ну, в кадрі. Ну, їде машина і графіку. Вони вибухають. Да, так, вибухають. От. І потім мені дзвонить продюсер з Москви і каже: «Наталя, як у вас там справи? Ну, війна ж почалась». А вона там не за Путіна нічого, ну, просто вона переживає, що ми зробили це замовлення, бо в них, ну, теж виходиш фільми. У вас там нічого не взривається, я говорю, в Дніпрі. Я говорю, поки все, що в нас взривається, це ваші машини, у нас в комп'ютерах. От. Ну, так ще, да. Віджартувалася фактично. Да, і, ну, я просто взяла ці зобов'язання, це ж все там НІНАЛ, якісь там це договори, ніж яком, ну, це діяльність. Це, ну, тобто ми мали доробити це, і, ну, і потім я перестала спілкуватися. Ти просто перестала брати замовлення, чи тобі перестали пропонувати, чи це взаємно? Взаємно було. Взаємно було. Я не захотіла працювати з Москвою, там, при цьому, при тому, що ці люди, я ж кажу, не були там, не розказували про бандерівців там, і всю цю ахінею. Але, ну, як там, тут я в шпиталі сижу в хірургії і щось допомагаю, а тут, як би, я отримую бабки, а тут, ну, коротше. Ну, ясно, це така... несумісні речі, або да, хрестик да, з ними, тобто треба було визначатися, тому я визначилась. Я не буду запитувати про Майдан.
Бо це окрема тема і окрема передача, і окрема розмова, і, не, мабуть, не на одну годину. Тому одразу до війни, для чого для тебе почалася війна, що перше ти почала робити? Ти сказала, сиджу в хірургії, так? Війна почалась раніше, я усвідомила, що тупо страшно, коли анексували Крим. Я думаю, ти пам'ятаєш, коли вийшла така рекордна кількість для Дніпра людей до облдержадміністрації. І вийшли ті, кого, ти знаєш, ти подумати не міг, що ця людина вийде на Майдан. І тоді я записалась на курси в шпиталь військовий. Були тижневі курси по домедичній допомозі. Ідея була в тому, щоб отримати цю корочку, нам давали, щоб цією корочкою можна було далі там піти кудись. Допомагати. Да. От. А потім в травні я прийшла в шпиталь, перші поранені пішли, я вже знала, як, я ж в шпиталі не була до цього взагалі в житті. От, я знала вже, що є шпиталь, я туди прийшла, спитала, чим допомогти. Багато відкриттів сталося з війною, так? Ну, ти не була в шпиталі ніколи. Теоретично ти знала, що він є, але є і є. А що там відбувається? Хоча у тебе мама лікар. Це не цікаво. Мама ж лікар не цивільний. Так. Менше із тим. Да? Я як журналіст знала, що шпиталь, наприклад. Але на території була тільки в церкві, тому що ми знімали, як там розмальовували цю лікарняну церкву. Все. Mm-hmm. Тобто не за шпитальними темами. Я там була також. Да? І оті історії з судами там і таке інше, воно вже стало там. Та ми знали, що це гарна будівля, я ще там живу неподалік. Так, багато відкриттів. От ти дізналася, що шпиталь. Що ще ти дізналася, наприклад? Які такі штуки з тобою сталися, про які Оля, ти знаєш? Знаєш, як кажуть, якби мені сказали про це там в 13-му, я б сміялася. Про все. Про все? Ми ж дізналися, там, що таке бронежилет? Його класифікація, як прострілюються ті пластини, як це перевіряти. Стільки нюансів, які б ти, реально... Це нова освіта, ціла освіта. Навіщо це б тобі було б у мирному житті? Ні навіщо. Людей багато прийшло в твоє життя нових? Да. Нових, гарних, класних. Таких за відчуттям, що ти їх знав все життя. І от... Хоча насправді, хоча теж вже сьомий рік йде війна, теж. Когось принесла, когось забрала війна? Забрала, ти маєш на увазі спілкування? Не можу сказати, що прям забрала, що з кимось з друзів там різні погляди. Принципово різні, да, там, грубо говоря, хтось за Росію, а я там не за Росію. Але не всі ж готові волонтерити, не всі готові витрачати свій час, сили, кошти на це. Не всі це вміють, до речі. Є люди, які не вміють, які прийшли в волонтерство і незграбно там поводилися, ми це знаємо, це теж треба вміти. Це особлива робота, особливий такт з певними людьми або особливі підходи, наприклад. Бо ми знаємо, я теж волонтерила, і коли ти розмовляєш там з військовими, да, і військові через час тобі вже там ніжки на плечі там звішують, знаєш, і тобою помикають, і ти розумієш, що вже там розмова про лобстерів там пішла. Да, це пізніше вже, звісно. З цим теж треба вміти якось працювати, треба розуміти, що адекватно, а що ні, правда ж? Не всі це вміють. Тут навіть не про співчуття йдеться, а саме про включення в процес, да, і розуміння, як його розрулити, і чи не зловживають тобою, в тому числі. Мені здається, це такий комплекс, навіть не те, що не було досвіду волонтерства, в когось і хтось прийшов, але яка людина взагалі, як людина, як особистість, де вона вчилась, хто її вчив. Да? Я там, наприклад, сказала, що я закінчила наш універ, але ж були ж вчителі, з якими до сих пір я спілкуюсь, яким я вдячна, реально. Я про систему кажу, а були особистості, які в тебе вклались. З яким досвідом людина прийшла, з якого оточення, з якої родини, з якої культури взагалі. І навіть якщо не було досвіду волонтерства, а він був до війни, в когось не було. Який в тебе був досвід?
Ну, я ж тобі кажу, що це в основному це була екологічна тематика, плюс, звісно, ну, там була допомога там, дітям, якимось хорим, діддоми, але ну, писати про це в Фейсбуці, ну, як-то ну, на той момент ну, здавалося ну, странним. Ну, що, я там дав гроші на хвору дитину, ну, хорошо, візьми з полки піражок. Ну, в 14-му році вже сталася потреба про це писати, щоб, по-перше, люди бачили об'єми, щоб люди бачили позицію твою і підключалися до цієї позиції, ну, щоб збирати допомогу. Я особисто ніколи не збирала допомогу на власну карточку, ніколи не збирала гроші от, як би, для себе. Але я могла там, хтось збирає на цю картку, да, я могла це писати, що от туди треба. Ну, от. Писала, навіть про мою писала. Це правда. Що тобі допомогло не деформуватися? Чи деформована після війни, війною, стосунками? Да, я думаю, що ми всі деформовані, звісно. Ну, а як цей стрес може пройти повз? Ну, ми ж не залізні, ми чому ж не роботи. Чому це в тебе виражається? Ну, я думаю, в здоров'ї. Я думаю, в здоров'ї. Я думаю, що на якийсь період взагалі вже не було сліз. От я себе зловила на думці, коли... Мені здається, це коли ховали, прощалися з Васю, зі сліпаком, з міфом. Ну, постать, да, масштаб особистості і все, і так, ну, таке горе. І тут людина втрачає свідомість просто, яка прийшла. Я методично, я її проводила дитями. У мене була вода, на 4 в мене завжди з собою. Тут як-то, ну, не тому, що мені не шкода, розумієш, да? Не тому, що мені не горько, не больно, а тому, що ну, вже нема чим. Те, що ти думаєш про війну, можна побачити і можна зрозуміти, якщо прийдеш в наш історичний музей і подивишся унікальне кіно «Дніпро, форпост України». Можна сказати, що це те, що ти думаєш про війну? Ну, це, по-перше, командна робота, безумовно. Це, ну, не було б команди, не було б цієї роботи. Ну, зараз роботи, не, да? Не про кіно. Давай не про кіно, про, не про технології, я не хочу це обговорювати. Ну, це окрема тема. Ну, там є режисер говорили, в тому фільмі. Ми говорили з режисером фільму. І бачення спільне. От ти можеш сказати, що це в тому числі твоя безумовно картина, твій вислів, безумовно, твоє висловлення про війну. Тут, розумієш... То якщо я прийду подивлюся або комусь скажу, то він зрозуміє, що думає Наташа Хазан. Да, ну тут, розумієш, така річ, я ж не була на війні. Я ж тобі сказала, що я збиралась, да, що це була корочка, але мене одна ти людина... Ти не їздила жодного разу на війну? Ні, я не їздила. Я далі Красноармійська тодішнього, да, зараз Покровська, я не їздила. І я збиралась їхати, і одна людина... Мій друг, який волонтер відомий, я збиралась з ними їхати. І я так все збираю там речі, все ж так активно, ну, от, коли ми виїжджаємо. І він так сів, ми сіли в кафе, і він мені каже: Наташ, я вибачаюсь, а нафіг ти мені потрібна в поїздці? Я говорю, в сенсі, я ж. Він говорить, розумієш, в мене дружина і двоє дітей. Якщо щось, я маю захищати себе. А в цьому випадку я, як чоловік, буду мати захищати тебе. І нащо ти мені там здалася, бо мої основні зобов'язання, вони не перед тобою, а перед власною дружиною. Чесно, і власними дітьми. І я не хочу, щоб ти їхала. І тоді я зрозуміла, що я тупо буду ну, проблемою, коротше. Ну, а я не хочу бути проблемою. Хотіла допомогти, але завадила. Так, да, ну, тобто, ну, яка моя там присутність? Що я поїхала і зробила там селфі, що я отут? Так я все зібрала вже, ну вони відвезуть. Ну, як-то так. Це головне. Да. У мене є поэтому корона. Тому я не їздила. Корона у мене є. О, я даже знаю. Не коронавірус. Да. Так ти ж дивишся да випуски, ти вже знаєш, що всі проходять цю тортуру. Ні, я знаю, звідки ця корона. Цю тортуру ти всі проходять у мене. В чому Наташа молодець? От якби Наташа сама себе коронувала, да, або ну, якась там... Та Наташа, яка Софіта там піднялася, як ми казали, подивилася на себе збоку. Щось одне. От в чому ти дійсно вважаєш, що ти молодець і можеш мати корону? Ти згадала про музей, я думаю, музей. Чому?
Не тому, що ця робота там складна технічно, а вона складна технічно за форматом, а тому, що ми бачимо, як завдяки мистецтву змінюються люди. І ми бачимо просто ці обличчя людей, які заходять, або які не в темі, або які індиферентні, або які навпаки нас налаштовані не за Україну. І ми бачимо обличчя людей, які виходять після кіно. 27 хвилин український фільм і 28, здається, англійський фільм. Це два ж різних фільми. І коли я бачу і сльози, і зміну в обличчі, і у дітей, і у дорослих, я вважаю, це головне. І ти забуваєш про те, що тобі часто пишуть, що ви вкрали гроші на тому фільмі. Та я про це взагалі не думаю. Розумієш, от музейний проєкт – це той проєкт, який якийсь момент почав робити нас, а не ми його. От воно так все складувалось, що отак. Да, безумовно, от я тобі сказала, що я не була на війні, і я не могла показати війну, бо я на ній не була. І це міг показати режисер, який на ній був. Але режисер не був у Дніпрі, і він не знає, як зустрічали в Дніпрі полонених, і не знає, не знає нюансів. От, наприклад, я розуміла, що треба показати волонтерів, але я розуміла, як тільки я покажу два обличчя волонтерів, то все, це буде срач, скінчання віка. Що як це так? Чому Машу і Катю показали, а Колю і Лену ні? От ти питала у мене, чому немає моєї світлини в музеї, от тому немає. І тоді я думала, як, не показати волонтерів ми не можемо. Да? Записати банальне інтерв'ю з кимось і показати в музеї, це не можна так робити. І тоді я придумала показувати через чат. Це реальний чат. І там немає облич, але вони є обличчя. І хтось пізнає себе в цьому чаті. От. І показані всі волонтери Дніпра. Бо хтось варив борщ, а хтось їздив на передок, а хтось давав гроші. І чий вклад важливіший? Да? Тобі збереглася твоя внутрішня дитина? Так, да, безумовно. Що вона любить? Балуватись. Куражиться. Є можливість зараз? Да, чому? Щаслив тот, в ком дитинство є, знаєш. Покуражитися можна? Хотілося б висипатися, бо я от вже намагаюся це робити. От так, щоб просто вистачало сил. Ресурсів. Да. Що тобі дає ресурси? Сон, так, сон, що ще? Море. Для мене відпочинок – це відпочинок лише на чомусь, якась солона вода має бути. Це море або океан. Морі. Тобто я не відпочиваю в горах, я не відпочиваю просто, от, наприклад, там ми поїхали в Париж, погуляли. Так, прикольно. Але це не... А море де? Да. А море но. Да. Але це для мене не відпочинок, це не є ресурс. Не розслаблення. Не, да. Тільки море. От я на море можу відпочити. Або океан. Чого тобі зараз не вистачає в житті для повного щастя? Моря. Якщо чесно, я так хотіла. Я дуже люблю коротати зиму і взимку там на 2-3 тижні улітати в теплу країну якусь. І так я дуже не люблю холод. І так мені легше в лютому кудись поїхати. А тут прилітаєш і вже 8 марта, і коротше класно. А з карантином починалася пандемія. Не вийшло. І моря в твоєму житті давно не було. Так, не вийшло поїхати, і поки не вийшло. Ти готова була б піти в політику, якби запропонували? В українську так, політику? Так, послухай, я же з 98-го року я працювала майже на всіх виборах, тільки останні президентські я не працювала. Ні, працювала на виборах, це одне. Я теж працюю, на виборах, я балотувалась там, скажімо так, в дитинстві, в міськвиконку. До речі, непогано балотувалася. Я не виграла, але мій бал був там, дуже маленький розрив був з людиною, яка вклала там величезні кошти і мала там величезний ресурс. Так, хорошо. Конкретизуємо питання. Ти знаєш, сучасну українську політику готова була б, яка пропозиція, вибачте за це слово, було б цікавим тобі? Я все життя була в партії зелених. І ця ідеологія...
це ідеологія. Це не просто викинути сміття та посадити дерево. Це ідея стійкого розвитку там і таке інше. І ця ідеологія мені була близька. І там я працювала і за ідею, а не за гроші. І я готова була допомагати, агітувати і робити все для пропагування цих ідей. Зараз суто ідеологічних партій немає. Але ми ж не будемо зараз без нас, да? Але мені буде близька ідея лише проукраїнська, лише з тими людьми, які, ну я скажу грубо, не бариги, які заробили гроші власним розумом, а не тим, що сиділа там десь на потоках, десь там по Пілілі, чи що як-то. Так, да. У кого є небарижна партія якась, будь ласка, Наталка, відкрита до пропозиції. Але я радше б за то би зараз була би, щоб підтримати людей. Бо я людина дуже відповідальна. Якщо я зайду в цю історію, ну я не можу так на чуть-чуть. Я буду або працювати, от працювати, да? або я краще піду. Я не піду. Бо близька ідея. От. Поэтому я не думаю, ну, по-перше, в мене немає такої фінансової подушки, щоб дозволити собі весь час витрачати на громадську діяльність. Я не знаю, як у нас активісти можуть там в день десь, цілий день десь бути, якісь там мітинги. Я вибачаюсь, а де ви берете гроші? Може, мені підкажете, може, я теж туди схожу. Ну, как бы, міста треба знати. Ну, тобто я працюю 12-15 годин на добу, і я не можу сказати, що я там в замку. Ну, це важко. Але б'ється. Вже з короною. Але вже да, з короною. Дякую тобі дуже за щирість, за відвертість, за те, що відповідала на незручні. Було їх багато, до речі, незручних. Ні, я нікого не образила, скажімо. Ну, мені здається, ні. Мене точно. Мене точно ні. Мені здається, що я тебе трошки підкусувала там, але в принципі, я думаю, що нормально вижила, да? Я думаю, що будемо говорити на окремі якісь такі теми, да? Бо тут можна блоками відчиняти. Ну так, мені незвично, розумієш, ти питаєш мене про особисто, а мене, ну, взагалі там особа, ніхто не питав про особисто. Я звикла, коли там інтерв'ю якийсь, от такий проєкт, от такий фільм, от така там, слухай, да, і розповідати про не про особисте. Я бачу проєкт, але мені цікаво завжди, що за ним стоїть, як людина до цього прийшла, а особистість, вона ж, знаєш, як оця дитяча пірамідка, вона ж нашаровується, да, і щось із того виходить. Що зараз є, я знаю, що було раніше, до того, мені дуже цікаво було про твій рід, наприклад. Ну, це ж важливо. Це батько вже випустить книжку, і я тобі подарую. Це важливо, бо не було б, ну, не було б фільмейкера і волонтера Наталі Хазан, якби не було тих, всіх тих людей і того бекграунду. Ну, безумовно. Дякую тобі, дякую глядачам. Дякую. Сподіваюся, вам було цікаво. Переглядайте на Ютубі, заходьте на сторінку пані та панове у Фейсбук. Будемо знайомі і до побачення.